І, друзі, один з найцікавіших, як ми і обіцяли, як ми і анонсували, поєдинків чемпіонату України серед кадетів в Мукачево. В першому колі жереб звів Павла Пошутилова з Одеси та Дениса Ковшуна, лідерів у вазі до 65 кілограмів, борців, які вже не раз зустрічалися під час національних чемпіонатів. І ось в першому колі їм треба визначитись, хто є найкращим. Обидва борці дуже сильних. Павло Пошутилов є вихованцем Віктора Сінявського та Олександра Грабована. Він тренується в Одесі. Подивіться, як чітко починає. Дуже гарно Пошутилов починає. Забиває ручки знизу, тримає центр і до краю намагається винести Дениса Ковшуна. Подивіться, В'ячеслав Орлюк є арбітром цієї зустрічі. Височезний темп взяли борці. Перший бал за активність здобуває Пошутилов. Якось так, бачите, дуже стрімко розпочинаються, розгортаються події зараз на килимі. Це тільки початок змагань. Але ця сутичка, я впевнений, нікого не залишить байдужим. Подивіться, можливість в партері зараз з'являється у Пошутилова знайти захват. Фізично дуже добре підготовлений Денис Ковшун. Ось зараз заднім намагається встати, майже встав, відірвав вже Ковшуна від... І знову друга спроба. Намагається переступити, переступає, знову втрачає рівновагу. Ах, прикро. Не вистояв, не зміг, відірвав фактично, підняв. Настільки, мені здається, випереджають бажання дії Павла, що він просто не встигає. Йому дуже складно себе проконтролювати. Він заряджений на перемогу. Він хоче здобути перемогу свого давнього принципового суперника. Ковшун теж фізично сильний, правильна стійка. Подивіться, він... спокійно працює, зараз щось тримається за ніс, зупиняє сутичку. Павло каже, що було випадкове зіткнення і щось, здається, лінза. Так, напевне, лінза випала із ока Павла, він просить її промити, кличе лікаря. Зараз бачимо, який просто неймовірний темп взяли борці. Денису Ковшуну, як я бачу зараз, який є вихованцем спортивного коледжу імені Івана Піддубного, що в Києві зараз секундує досвідчений спортсмен і прекрасний наставник Олександр Кондрацький. Він сидить в його куті. В червоному куті я, на жаль, не бачу, але відчуваю присутність Віктора Сінявського, який зараз теж уважно стежить за поєдинком Павла. 1-0, друзі, початок, ось такий початок. Невеличка була пауза. Перевів Пошутилов подих. Зараз битва продовжується. Подивіться, яка динаміка, яка швидкість, яка моторність. Як добре. І ви знаєте, слід відзначити правильну стійку Дениса Ковшуна. Він також. Але бачимо, як все-таки Пошутилов підтискає. І незначна перевага є на боці борця з Одеси. Так інколи здається. Він, дивіться, знову руки знизу. Знову дуже грамотно працює Пошутилов на краю. Весь час намагається витиснити фактично свого опонента за край. Ковшун чудом зупиняється на краю, не відходить. Заключні секунди першого періоду. 1-0 рахунок, але ви бачите, який неймовірний темп. Все, гонг розводить борців по кутах. Фух, дуже цікавий початок. І ви бачите, наскільки Пошутилов заряджений на перемогу. І поки що більше захищається Денис Ковшун. Хороша була спроба в партері у Пошутилова. Він відірвав. Він майже вже готовий був провести дію, але двічі відривав і, на жаль, не втримав рівновагу. Денис Ковшун розпочинав свою боротьбу на Подолі у Валерія Олександровича Куліни, який є його першим наставником. Ну і от зараз Денис працює в коледжі імені Піддубного. Дуже цікавий борець, дуже сильний, перспективний хлопець. І зараз, розумієте, от такі принципова заруба. Хто піде далі? Подивіться, ні, дії не буде. Дії не було. Була більше така, якась механічний, навіть підвороту належного не було із боку Ковшуна. Поки що 1-0. Заходить в петлю, але віддає бік. Навіщо так віддаває? І накривання зараз, так? Накривання проходить. Чи буде оцінка?
чи буде оцінка зараз? Стоп, а хіба було порушення? 2 бали, суворе покарання, і в партер ставлять, як я розумію. Вилітає протести з боку. Я не помітив, чи було порушення. Динаміка дуже швидка. Повертає протест Ковшуну в свій кут, віддає секунданту. Він готовий до будь-якого розвитку подій. Я не зовсім розумів, що сталося. Але бачите, друзі, динаміка така, що все треба переглядати на повторі в уповільненому режимі для того, щоб всі ці дрібниці деталі побачити. Темп дуже високий, дуже яскрава боротьба. Іде вперед Ковшун, він поступається. Рахунок трени 0. Пошутілов попереду. Добрий, іде. 1.5 хвилини до закінчення поєдинку. Вже менше. Стоп, знову зіткнення, випадкове зіткнення, немає порушення, вибачається, бачимо Павло Пошутілов, він справді не хоче, вже б'ються, бачимо, б'ють губи борці, але ніхто на це не зважає, бо боротьба продовжується, потрібна перемога. І Пошутілову, і Ковшуну, вони налаштовані на перемогу. Кожен буде битися до кінця, будуть летіти лінзи, будуть летіти іскри, але з очей, але вони будуть йти вперед і рвати до кінця, до заключного свистка. Це бійці, ми знаємо цих хлопців, вони, це справді дух. Лікар, я бачу, підходить зараз. Нічого, здається, серйозного немає. Ну, можливо, просто, знаєте, від цих ударів, коли йде зіткнення головами, звісно, що інколи летять зуби і тріскають губи. Ну, це закономірно. Тому треба зараз просто прополоскати рота і братися до роботи. 3-0. Хвилина 19. Пошутілов дуже добре працює. Слід віддати належне і Ковшуну. Він добре захищається. Поки що атаки жодної з боку Дениса Ковшуна не пройшло. Пошутілов весь час тримає темп, весь час намагається витиснути свого, винести Дениса за килим. Але йому це не вдається. Яким же буде кінцівка? Чекаємо на подальший розвиток подій. Чи вдасться Ковшуну зрівняти рахунок? Чи вдасться Ковшуну переломити хід сутички? Дуже це непросто зробити. Ви бачите, як налаштований Пошутілов. Просто він практично не відступає зараз. Знову удар. Та не було нічого. Підводить руки. Що це було? Я теж не помітив удару. Ну не було наче удару. Дуже багато якихось цих зіткнень, таких незрозумілих. Знову йде кудись до лікаря, тримається за лоб Пошутілов. Можливо, не помітив. Пробачте, друзі. Намагаюся дуже уважно я слідкувати за подіями на килимі. Бал зараз здобуває Ковшун. Хвилина 13 до закінчення. Чи буде цей бал зараховано? Мені здається, арбітр показав цей бал синьому. Але рахунок поки 3-0. Хвилина 0-6 до закінчення. Ковшун розуміє, що поступається, знову віддає ці руки, йде вперед, вже намагається зараз, ось включається Ковшун, йому потрібен цей бал, ось нарешті 56-та секунда, бал зараховано, і в партер ставлять Павла Пошутілова. Безумовно, треба викластися, треба вмикнутися. Завдання Пошутілова вистояти, він перемагає, але 3-1, 55 секунд. На зворотній заходить зараз Ковшун. Знаходить захват, треба смикнути, ну, часу все менше. Шукає можливість для старту. Ковшун тягне зворотнім, ні, не проходить спроба, без оцінки. Що не так? Показує Ковшун, що там було щось не так, і ось протест вилітає. І що, погоджується із цим Ковшун? І знову Ковшун забирає. Настільки, бачу, хлопець не хоче нічого оскаржувати. Він хоче перемогти. Він хоче перемогти будь-якою ціною. 40 секунд до закінчення. Перевага на боці Пошутілова. Ковшун хоче просто налаштований переломити. Стоїть Пошутілов. Пошутілова все влаштовує. 3-1. Можна. 30 секунд до закінчення сутички. Завдання Пошутілова вистояти. Він просто стоїть. І бачимо, як заключну хвилину бере просто ініціативу в власні руки. Ковшун хоче щось зробити, але не так просто. З'єднується зараз, проходить в корпус, є захват, буде дія, ні. Кіно проходить на 2 бали, неймовірно. 2 бали зараховано, рівняє Ковшун рахунок. Так, 3-3, але перевага, як ви бачите, залишається на боці Пошутілова. Потрібен дія, є захват. Далі, 4, 3, 2, і ось, проходить дія, так, і лунає гон. 2
секунду. Червоному показує Орлюк. Ні-ні, дію починав так, починав синій. В'ячеслав Орлюк просто на емоціях. Випадково, я впевнений, що він два бали зараховано Ковшуну. І рахунок стає 3-5. Вилітає протест уже із кута Павла Пошутілова. Яким буде рішення суддів? Яким буде рішення суддів в цьому напруженому поєдинку справжніх лицарів духу, хлопців сильних? Я розумію, як хвилюються секунданти, як хвилюються борці. Пошутіло перемагав. Перемагав, друзі, і ви бачили весь час. Він був попереду, він вів. І вдалося все-таки Ковшуну зробити дію на заключних секундах. Буквально він наприкінці сутички рівняє рахунок 3-3. Перевага на боці Пошутілова. І оцей переворот приносить майже одночасно з гонгом 2 бали Денису Ковшуну. Зараз все, 2 бали, бачу, зараховано. Пошутілов намагається, я так розумію, казати, що час закінчився, але ні. Атака у виконанні Ковшуна пройшла, і ця атака приносить йому перемогу. Таке трапляється. Боротися до заключної секунди. Висновок простий. Ковшун не може стримати емоцій. Він справді програвав. Я бачу, як радіє Олександр Кондратський. Я бачу, як просто оплески лунають на Ковшуна, але він вирвав перемогу. Він не здався, і він переміг, друзі. Дуже добре боровся Павло Пошутілов. Дуже хороший, талановитий, перспективний хлопець. Я бажаю хлопцям тільки одного – боротися, і все буде добре.